На 27 вересня по місту Одеса зроблено 332 062 вакцинації. З них першою дозою отримали 179 105 вакцинацій. Двома дозами 152 957 вакцинацій. На ці вихідні працювало 10 центрів масової вакцинації. Було зроблено 10 345 вакцинацій. В наявності були такі вакцини, як Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Динаміка вакцинації від коронавірусу по місту Одесі. На 1 червня було зроблено майже 19 тисяч, на 1 липня 46 тисяч майже, на 1 серпня 123 тисячі, на 1 вересня 237, на 27 вересня вже 332 062 вакцинації. Це майже 100 тисяч вакцинацій кожен місяць.